Економічний перекос. Вартий уваги ще один перекос нинішньої економічної ситуації. При зростанні економіки на рівні близько 2 заробітна плата зросла на 37,2 вересень до вересня попереднього року. Очевидна серйозна диспропорція, яку наша економіка наповнити не здатна, а тому значну частину наповнення доходів узяли на себе ціни. За підсумками 10 місяців інфляція перевищує навіть уже уточнений річний прогноз 11,5 до грудня 2016 року. Та ціни не взяли на себе весь удар. Бачимо ще одну аномалію. Реальна зарплата в Україні зросла на 17,3 за цей же період. Як таке можливо при 2% зростанні економіки? Можливо, якщо наші доходи наповнюють імпортні товари. Їх купують за долари, продаючи на внутрішньому ринку за гривні. Та це почало відроджувати нездорову проблему останнього десятиліття. Останні 3 роки, 2014-2016 РР, Україна мала позитивний баланс зовнішньої торгівлі. Експорт товарів і послуг перевищував імпорт. Значну частину наповнення доходів узяли на себе ціни у нинішньому році, за 8 місяців, товарна частина, без послуг, зведена з дефіцитом у 3,3 мільярдів проти 1,4 мільярдів за відповідний період минулого року. 11 імпорту не покриваються надходженнями від експорту. Після 3 років позитивної динаміки, коли зовнішній борг зменшився на 29 МЛРД, у нинішньому році він знову почав зростати на 2 мільярдів за півріччя. Вкотре хочу нагадати, спожити можна тільки те, що вироблено. Можна спробувати обійти цю економічну аксіому, і певний час це може вдаватися. Але в кінцевому рахунку за все доведеться платити. А тому привертаю увагу до цих тривожних дзвіночків, що потребують адекватної реакції. Якби не сприймалися приємні соціальні рішення шлунками багатьох наших громадян. Опубліковано з дозволу автора. Оригінал. Нове Время запрошує на лекції наших відомих колумністів «Діалоги про майбутнє». Детальна програма тут. Приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу «Мнення нового времени». За матеріалами сайту news.gr.com.